У храмах протестантських церков Тернополя станом на 19.00 сьогодні перебувало близько тисячі внутрішньопереміщених осіб, розповів керівник координаційного штабу протестантських церков Іван Гонтар. За його словами, церкви міста підготували понад 3 тисячі місць. Марія Зеленська разом із чоловіком і 4 дітьми учора приїхала з Києва. Жінка каже, добиралися понад 15 годин. В Києві ми були 2 дні во время обстрілів. У Києві ми були 2 дні під час обстрілів. У нас не було чути сирен. Ми прокидалися від вибухів. Перший день були просто вибухи, а на другий день дуже сильні вибухи. Вибухнув приватний будинок. Ми швидко вибігли в коридор, оскільки в нас нема підвалу. Було страшно. У першій церкві християн Віри Євангельської підготували близько 100 місць для внутрішньопереміщених осіб, розповів координатор штабу протестантських церков Іван Мудрий. Сьогодні тут чекають людей із Києва, Дніпра, Харкова, Одеси, Миколаєва. Вже цієї ночі ми мали перших тимчасово переміщених осіб, які ми прийняли в нашій церкві. В цій кімнаті ночувала родина з Миколаївщини, вони приїхали, їх було більше 10 чоловік чи 10 чоловік. Вони переночували, зранку поїхали. Взагалом ми можемо тільки в цьому приміщенні прийняти більше сотні людей. Головна затримка – це матраси, постіль, ковдри, тому що ми не можемо їх просто на землі розташувати. Минулої ночі у Каритасі перебувало майже 80 людей. Працівники благодійного фонду облаштували спальні місця у своїх кабінетах. Щоб прийняти більше людей, потрібні матраци, ковдри та засоби гігієни, зазначив директор тернопільського Каритасу Роман Загородний. Ми спочатку орієнтувалися на 50, але всі, хто приходить, ми нікому не можемо відмовити. Ну, мусили потіснитися трохи кабінетами, адміністративний корпус перенесли практично тільки в частину свого закладу, решта ми все віддали під матраси, під спальники. Також є сім'ї матері з онкохворими дітьми, які верталися з Києва, з інституту раку. Ольга Кошик повернулася з Києва до батьків, які проживають у Тернополі. Жінка привезла гуманітарну допомогу для людей, які розмістилися у благодійному фонді «Карітас». Ми зателефонували, нам сказали, що необхідно найперше. Привезли з дому ковдри, подушки, матеріальна допомога, ковідна тисяча, все, хто що може, допомагає. Готується приймати внутрішньопереміщених осіб на Тернопільщині і Православна церква України, розповів владика Тихон, архієпископ Тернопільський і Бучацький. Людей розміщуватимуть у семінарському корпусі та у храмах. У нас є семінарський корпус двохповерховий, де порядка свобідно до 100 людей ми можемо поселити. І зараз, на даний період часу, якраз це питання вирішується в тому, щоб ми поселили там людей, які є переселенці, які потребують цієї допомоги. Вчора я дав розпорядження, щоб храми 3, оце кафедральний храм Різдва Христового, надставна церква Христово-Здвиженська і Успенський храм. Вночі, коли буде потрібно, не дай Бог, маємо надію на Бога, що в послідню чергу будуть бомбити храми. Також у Тернополі працює гуманітарний штаб для надання допомоги мешканцям з інших регіонів, розповіла директорка міського центру соціальних служб Тетяна Горбоніс. За її словами, протягом 2 днів тут влаштували тимчасове проживання для 300 осіб. Тут же ж у нас і проходить реєстрація тих людей, які вже є у нас в місті Тернополі і які потребують житла. Ми зразу їх переадресовуємо на ті вільні місця, де вони можуть безпечно і спокійно перебути якийсь певний час. До нас звертаються люди з різних областей, до нас звертаються сім'ї з різними поколіннями, тобто в сім'ї складаються з батьків старших, дітей маленьких, немовлят, тобто є різноманітні категорії, багатодітні сім'ї в тому числі. І, звичайно, вони не забувають про своїх маленьких домашніх улюбленців. За словами голови облдержадміністрації Володимира Труша, загалом область може прийняти понад 30 тисяч осіб. Для них облаштовують комунальні приміщення. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.